Так, получается, тут це все завалило, це взорвалося, і виходить. Едгар? Шикарно. Як він туди заліз? Не шарю. І через цю оцю толпу ми пробирались около часу. І як ви думаєте, де ми? Подивіться. Ми в центрі. Ми в центрі, де Нік Вуйч. Ми в самій головній зданні. І це все спасибо оцьому собратому. Як тебе звати, кстати? Олександр. Олександр. Коротше, ти попав на відео і ти будеш на відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я оцього пацана я встрів случайно, і він знав цього пацана. І по суті, я халявщик. Я ще буду фоткати нікуди. Спасибо раз, спасибо два. Вже все, вийшли з... Коротше, ми вийшли вже за сцену. Я радий, що я тут побував, що в мене випала така можливість. Це круто. Отак. Отак. Ще й банани отримали. Вау. А, так, кстати, банани роздають безплатно. Чесно, ця вся штука діє безплатну їду. Просто кажуть, дайте банан. Ця штука кажуть, рішає все, абсолютно. Да. Кажуть, дайте вторий банан, не дають, дайте вторий банан. Дайте третій банан, кажуть, дайте третій банан. Дали мені два банани. Банани. Шикарно. І Нік Вуйч геть близько побачив, але з ним нереально сфоткатися. Курлик! Ти що знімаєш? Да. І воно в мене
Видно мене? Куди йти? Лево, право. Їх теж видно? Конечно. Ми заблудилися. Це потім, коли нас знайдуть уже мертвими. А тут сеть не лове. Носки. Чотки. Дима, рэпер, выбрал себе крутые очки. Он ржет, не понимает, почему даже. Потому что ты втаранился. Я что? Ты втаранился. Я в втаранился? Вот сейчас я себя подлежу. Это просто жесть. Уже 3 утра. Знаете, что я спать не могу? Объяснить. Это только почуть надо. Это Эдгар, он купил очень важную вещь. Он просто из Америки приехал, он очень крутой человек. Он купил две вещи. Обом. У меня похожие глаза. Да, у тебя похожие глаза. А сейчас будет просто прорыв эволюции. Какой эволюции? Эволюции нету. Какие-то левайсы, во, левайсы, это тоже вроде бы не, но вот это точно левайсы, розовые, круто. Знаете, что Эдгар радый? Не то, что он на гамаку, это раз, а во-вторых. Решили попробовать этот дурацкий акс, как он будет пахнуть, и мы сейчас... О, я скажу в глаз. Ой, я попал? Damn!